Виставка «Українське військо 1917-21 років» присвячена трьом видатним подіям Української революції. Це і Дню Соборності, і подвигу героїв Крути. І сьогодні ми цю виставку присвячуємо ще такій дуже вагомій події, яка відзначається впродовж цих місяців. Це сторіччя першого зимового походу армії Української Народної Республіки. Зимовий похід – це одна з найгероїчніших сторінок Української революції 17-21 років, і вона безпосередньо пов'язана із уродженцями Полтавщини. Можна називати цілу плеяду українських військових діячів, але я окремо скажу, що ми маємо пишатися таким нашим земляком, як Василь Тютюнник, уродженець Хоролу, який у 1919 році командував дієвою дивізією армії Української Народної Республіки.